Майстри кулінарії цими вихідними зібралися в Харкові на міжнародному конкурсі. Володар медали Олімпійських кулінарних ігор і шеф-кухар зі Словенії, Італії і Хорватії ділилися секретами на майстер-класах та оцінювали спроби студентів. На очах у публіки майбутні бармени змішують коктейлі, спершу класичні. Історія цього коктейля зв'язана з графом Олів'є де Негроні, який був дуже падкий на крепкий алкоголь, і він ніколи не боявся експериментувати. Потім авторські учасники імпровізують і представляють свої напої. Члени журі дегустують і оцінюють спецефекти. Виходить красиво те, що... Студентські роботи журі оцінює високо і вказує, до чого треба прагнути справжньому профі. Для мене бармен, прежде всего, це як пастор. Це як єдиний чоловік в ресторані, з яким можна спілкуватися на будь-яку тему. А якщо у шеф-бармена є вкус, він знає, які коктейлі готувати, під яке настроєння їх гостя, ну, це взагалі вищий клас пілотаж. Учасники визнають, найважче було перебороти хвилювання. Виступити. Руки трясутся, нервничаємо, волнуємося. Ну так якби нічого складного не, ну, постійно якби в этом. Знаємо там, що треба, яка послідовність цього всього. Чимало зусиль доклали й для створення власних рецептів напоїв. Буває, ти сидиш неділями, думаєш насчет одного коктейля, создаєш, прорабатуєш, робиш кілька попиток, не завжди виходить. На майстер-класі із середземноморської кухні, який проводили шеф-кухарі зі Словенії, допомога перекладачів не знадобилася. Кулінарам усе зрозуміло. Майбутні технологи харчового виробництва на професіоналів дивляться, затамувавши подих. Кажуть, гуру залюбки діляться своїми секретами. Ну, якщо спрашувати, то вони все будуть відповідати. Всі свої секрети вони розкривають. Головні нюанси кулінари розкривають одразу, ставши до столу. Готувати треба з продуктів своєї країни, бажано сезонних, з усмішкою і в доброму гуморі. Тоді й страви смакуватимуть людям. Магда Краєва, Світлана Шакіра, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Харків.